Друзі, всім привіт! Ну, по-перше, привіт вам також від Івана, це топ-менеджер нашої компанії. І привіт від Миколи Таранухи, І я вам хочу сказати, що дуже вам вдячний за те, що вам сподобалось минуле відео, тому що ну, ми бачимо кількість переглядів. і Я точно можу сказати, що минулий подкаст в минулому місяці це був топ. По переглядам, по спілкуванням. Тому ми вирішили, що на раз в місяць ми будемо видавати нашу статистику, Ми раз в місяць будемо вам розповідати про те, що у нас відбувається. І взагалі, раз в місяць, ми будемо брати теми, що ви пишете. От, наприклад, напишіть, розп... дайте відповідь на отаке то запитання. І саме залайкане запитання буде... буде у нас на каналі. Тому, друзі. Пишіть коментарі, лайкайте, спілкуйтеся і буде щастя. Нам дійсно є чимало про що поговорити. За останній час багато цікавенних новин, багато новин в автоіндустрії. Але як завжди, почнемо зі зрізу. Проаналізуємо що у нас було. Просіла Тесла просіла. Особисто моя повартості дуже сильно просіла, але але я дуже щасливий, тому що в мене на суботу є перегляд, другий перегляд моєї машини за 4 там чи 5 місяців уже продажів. П'ять місяців продажі, другий перегляд, топ перекуп красавчик, просто Дай мам... бог. Дай Бог, що мінус це... скільки машина продається? Ну десь мінус три тисячі. Ну це ще по-божеськи. А взагалом Тесли ринок він зупинився чи дійсно просідає? Насправді не зупинився. Що мене е, дуже так приваблює, це те, що у нас, по перше, почалось дуже багато замовлень. на Тесло ми знаємо, як їх діагностувати. Ми знаємо, куди дивитися. Е, От нас є обладнання, але саме головне це те, що по факту. По факту, хороша тесла, реально не коштує 19. Ми скільки їх передивилися, то походовці там треба якусь тисячу півтори вкинути, то сертифікатів немає, то якісь проблеми там по кузову, все криве косе і тому подібне, бо там же ж багато алюмінієвих запчастин. І відповідно приходимо до того, що хороша тесла коштує нормальних коштів. А все, що вони з ринку, воно буде потребувати стільки вкладень, що можна вже і одразу хорошу взяти. Ну нормальних, нормальна тесла. Коштувала 60 зараз 30 і 30 це не 19, не 17. Тому тут з вами погоджуюсь. І от, повертаючись на зріз минулого місяця. Я прогнозував те, що ринок вже зупиниться, тому що вже нижче не треба. Ну і друзі, ми були праві. Так, да, отже, по зрізу. Давайте перейдемо до підсумків минулого місяця. В нашому випадку, липня. В компанії ОдинАвто авто загалом було підібрано 101 автомобіль. Дійсно така хороша цифра, з яких ми допомогли переформити порядка 20 автомобілів в сервісному центрі. Ну, нашою послугу, і, до речі, тут правильно сказати взагалі закрито послуг 119, але 119, це 119 не значить, що всі 119 машин підібрані. Підібраний лише 101 автомобіль, але це по відсоткам він став вище. Тому і це нас дуже сильно радує, мотивує, що все-таки більшість людей знайшли. Мо мріяний автомобіль навіть в рамках там разових оглядів, тому це дуже нам. Приємно, скажімо так, да, цей місяць у нас був досить цікавим, тим, що у нас велика є розбіжність по маркам автомобілей. А ми підібрали дуже багато автівок, але здебільшого вони повторювалися. По мерседесам у нас був підібраний один Амель, один GLE і один GL. Тобто, сумарно ми підібрали три мерседеси. Далі треба сказати про BMW, яких дуже часто порівнюють саме з Мерседесом. У нас була і п'ятірка, і трійка, і X1, і X5. Але що дуже було цікаво. Як ви думаєте, яка машина нещодавно до нас приїжджала? Це такий, скажімо, ексклюзивчик В-10. Блять, тільки хотів сказати: Альфа Ромео Джулія Ні, Місмовій. Ні, це серед БМВ саме серед БМВ. Я не знаю, що там В10, М5, що ли. Ще варіант. Задній привід, 507 сил, атмосферна В10. Це шоста серія, напевно. М6. Так, а, М6 де ви її знайшли живу? З'явилася класна пропозиція. В okay. вона жива була чи не жива? Ні, не жива. Була а, написано. Ну, я спокійний <laughs> було написано, щоб ви розуміли, 27 тисяч пробігу. Ми думали, що це просто музей, все бігом. Поїхали, подивилися. Червоний салон. Ой, сутіньорські, все як треба. Але по факту там щось пробігу під стопіс. За метя сутіньорський салон, салон це це сказав. Не я. І чесно кажучи, коли люди купують такі автомобілі, ну особиста моя думка, що звісно, що треба мріяти, треба собі думати про найкраще, але розуміти, що машини ці покупають для того, щоб отак їх робити. Тому... Дійсно можливо, десь є експонат в 20 тисяч пробігу, якому вже 15 років, але але це дуже дуже мало ймовірно. Тим паче, якщо на нього а ціна на нього велика була 27 тисяч доларів. Була блін, потужний цінник. Ну тобто, це це не верх ринку, але все ж таки є машини дешевше, є і дорожче. Тобто тут історія в тому, що їх мало, і як такої ціни не можна сформувати чітко, бо це я до того, що коли є отакий подвох. Тим паче зараз на ринку я частіше за всього в цю, цю, всю історію не вірю, але як за правило, ми взяли собі перевіряти усі такі машини. Ну тобто, якщо треба, окей, перевіримо. І в разі я до того, що якщо нема по неї історії, що жахливо сразу відкинуть, то типу окей. Ну а якщо є, то. То друзі, навіщо її дивитися? Так, да, до речі, ми про неї відео вже знімаємо. От тому у нас буде історія про цю м6. Отже, продовжимо по нашій статистиці. А минулому місяці ми частіше обирали BMW X3, чим Audi Q5, які да, є да, прямими да, конкурентами. А тепер все навпаки. На три підібраних X3 ми знайшли для замовників цілих q куп'ятих. Ну тобто воно. Плюс-мінус одне на this, одне десь так, да, десь і накладається. А також підібрали ми дві Audi Q7 і кілька моделей a 4 a 6 в принципі, досі залишаються бестселерами. А 4, звісно, що в своєму класі просто топов за топ. А 6. Ну, вже для багатьох такий бабушкінсерван по салону, але тим не менш користується спросом. Особливо ми вже на двигунах третьої генерації. А тепер про мій улюблений Volkswagen. Улюблений Фольксвагенів, ми знайшли чотири пасати, два гольфи, три джети, два цігуани. Непогано, але те, що в минулому місяці у нас була теж кардинально інша історія. Тобто, у нас в минулому місяці було вісім четвертих Меганів і всього лише три пасати. А тепер у нас всього чотири магази. Все, Мегани в Європі закінчились, потягли пасати. Так, да, тому. Теж одне на одне приходиться. Тенденції трохи змінюються. Побажання клієнтів теж трохи змінюються. Але в цілому, що те популярно, що те популярне. Ну до речі, нам написали комент про те, як ми можемо порівнювати Passat і маган. Ну мається на увазі європа універсал, б 8 і четверте. Розумію, друзі, класне запитання, як ми сміємо порівнювати. Як ми сміємо порівнювати? Да, просто автомобіль він залізний. У нього чотири колеса, у нього один руль, є бак з одної сторони, він заливається ви одну ту саму функцію виконує. Тому так ми можемо порівнювати. Тому що і то автомобіль, і то автомобіль, і в цьому ракурсі їх поміряти можна. Якщо подивитися далі. Звісно, що це різні автомобілі. Але це автомобілі. І для одних людей потрібен Міган, а для інших людей потрібен Б-8 Фасад. Зрозуміло, що це кардинально різні автомобілі, але ми порівнюємо продажі, підбір автомобілів, не саме ці автомобілі. Так зрозуміло? О, якщо ви хочете бити супертаксістом, то вам треба суперавтомобіль. В «Еліт-таксі» вас не візьмуть з міганом, але візьмуть з пасатом. І бізнес-тема це вже не про міган. Ось вам і різниця. Пам'ятаєте, в минулому місяці у нас була проблема в тому, що ми не так багато Вольво підібрали, і це вам трохи було так обідно, неприємно і тому подібне. Так, в цьому місяці ми виправилися, розумієте, і у нас вже було підібрано сім Вольвешників. Ну, сім класна цифра. Це я до того, що культ Вольва в нашій державі він такий, на рівні Плінтуса. Тобто, це тупо недооцінений автомобіль. Я сам особисто їжджу на Вольво, і вже, до речі, я на Вольво більше 10 років. Але це особиста моя думка. І, звісно, що трохи радує мені тішить душу те, що люди більше їздить на Вольву, але це думка моя, і братії ну так от до себе ближче до серця не потрібно. А, ну тобто, да, в принципі, xc 90 ки теж у нас популярні. До речі, другого покоління xc 90 вже починається з 20 тисяч, що мене максимально здивувало. І такі, що в принципі по пошкодженням адекватний, це десь там 22-23. І я такий, що взагалі відбувається. Типу, дійсно, на преміум все таки ринок продовжує просідати. А також у нас були X-60, V40, V60. цьому, вибачте, що перебиваю, перший X 90 все одно сука, є за 24, за 28. Саме так. Тобто, машина 14-го року. Вдумайтесь, машині під сраку років 10 років вже автомобілю, а все одно, ціна як трималася, так і тримається. Так і знаєте, що саме парадоксально, що його куплять? Його якийсь поціновач купить 100%, бо от навіть в мене зараз є експерт на день, де людина дивиться в першій xc 90 по 22 тисячі. Три машини по Києву Тербогляд. Я скажу чесно, от я зараз е, трохи іноді дивлюсь, е, полюю за xc 90 але 4,4 такі самі, як у мене, хочеться там, типу, останнього року випуску. Вони до 11-го року випускалися, але поки що курім Бамбук, нічого немає. Привезти з Європи. Я в Європі, в Швейцарії знайшов один просто піпець 20 4 тисячі франків, але пробіг у нього було щось 17 тисяч. Wow. Але як я подумав, що скільки він в розмитненні стане, та на синім пламенем. Я можу тоді вже і на дефендері покататися на свіжому, не на машині, котрі під сраку років, а купити собі вживаний дефендер, той самий за ті самі кошти. Я хоч і розумію, що в мене коштів достатньо, але ну це поки що не мій рівень, щоб просто так, от я хочу такий машин, щоб просто вона стояла в гаражі. Я ще навіть гараж не побудував. Тому Ну, це можливо десь там на майбутнє, коли я стару, стану старим сідим пенсіонером, з палкою буду ходити або на костелях, От тоді я зможу купувати такі автомобілі, і їздити. на них. А зараз Поки що повернемось до статистики. До статистики. А під минулим відео у нас був коментар одного поціновувача такого чудового бренду Volkswagen як Шкода. А зараз ми ставимо скрін. Він був засмучений, що у нас в топі шкод все таки не було. І саме тому у нас в цьому місяці було підібрано сім шкод, п'ять, з яких шкода Октавія, на яку у нас, до речі, був тест-драйв майже на годину. Класна тачка. Просто unbelievable. І що саме головне, на них ринок тримається. Типу, вони так само зараз є по 19-20 по тисяч доларів, умовно там 18-19 рік, універсал, дизель, автомат. І про те, що пасати навіть зараз можна пошукати дешевше. Тобто в цьому їх певний феномен феномен, але найголовніше це те, що дуже такий економний, гарний вибір. Ну тут історія в тому, що він та... цей автомобіль. Запитання, чи можна Октавію донести до віднести до преміума? Ні в якому випадку. Тому на неї ціна тримається. Ми спілкувалися про те, що преміум там пікірують вниз. Хоча я знаєте, як пон денег, Тому дуже часто люди хочуть все-таки купити не головою, а умовно душею взяти якийсь там за ті ж саме 18-19 старий джель, 3 літра дизель, чим взяти якусь віженьку Октавію. У нас один хлопець, коли подивився наш минулий підкаст, повернувся за підбором, бере собі BMW 5 серію 2020. Значить, другий рік за 62. Каже, подивився, зрозумів, що треба зараз брати, поки воно вниз іде. і ось майже і завтра. Угу. Ми допомагаємо людям. Клас, тільки мікрофон треба було дати, щоб хоча б щось. І ми було прописані, думаю. Все, буде тепер страдати на монтажі. Богдан, Богдан, привіт. Богдана сьогодні нема, у нас він захворів. Він собі то нафігачив. Така зміюка, що жре мишу. І в нього трохи піднялась температура, і він трошки зараз не з нами. Тому Богдан, мучайтесь, і оце не треба вирізати. До речі, спілкуючись про преміум, про які ми ще не згадували. У нас була на огляді одна Альфармео, про яку у нас було відео, там де страхував на мільйон двісті посилання на відео. Отут не розкривайте інтригу. Кому цікаво, можете подивитися. Альфа Ромео це класна тачка, коли вона стоїть в салоні. Розумієте, що тільки вона переїжджає за порог салона, як казав Джеремі Крал Кларксон, це сразу цінник пополам ділиться. Навіть якщо ви відразу передумали, це вже ви коштів не повернете. По електричкам у нас було два Hyundai Ioniq і одна Skoda Enyaq. Дуже така красива стильна машина, яка чомусь коштує дорожче, ніж Тесли. От цей ніяк у нас був 21-го року. По низу ринку, звісно, що його не забрали, бо він там шпакльований, перевернутий, і всіляке таке скупує помилок по електричній частині. А от Айоніки коштували серед, ну, десь в середині ринку, це там 16-17 тисяч доларів. І обидва забрали повністю люди задоволені. Тобто Айонік за свої кошти дуже, дуже непоганий екземплярчик, насправді. Я зараз заліп трошки і мені, от чесно кажучи, дуже радує, те, що ми досягли того рівня, коли я вже не втручаюсь, тобто я не приймаю участі в цьому, але керую цим процесом. Дуже класно слухати. Що далі по статистиці? В загальному у нас було дуже багато різних машин. Але якщо ми будемо про кожну з них розповідати, то ми тут просто будемо до вечора сидіти. Угу. Але те, що я зараз бачу, дійсно роботи вистачає на диво. Хоча, знову ж таки, повертаючись до попереднього відео, в багатьох людей думка, що в автомобільному ринку хана все погано, все пропало. Але по факту у нас зараз така завантаженість, ми просто всі зашиваємось. Друзі, щоб було зрозуміло, це дійсно так. Ну насправді завантаження Завантаженість у нас не тому, що дуже багатенно звернень, а завантаженість у нас тому, що зараз у нас деякі технічні фахівці проходять ВЛК, і вони не можуть з нашими чуваками, ті, що там власті мущими ТЦКшниками, і ВЛКшниками і прочими абревіатурщиками, вони не можуть спрогнозувати свій день і записуючись, наприклад, на восьму годину, запросто о 3-й годині дня відповідають так, чуваки, все остальні на завтра, хоча прийшов. На 8 годин четвертий в черзі і не пройшов. А взагалі дійсно стало більше звернень, більше замовлень, і тому так трошки у нас є черга. А коли є черга, то що, кажуть, що у нас все дорого. Тому, друзі, у нас попит є, і я розумію. І коли люди відповідають гривнею за це, ну тобто, нам платять за це кошти, люди готові чекати. І коли люди готові чекати, то я розумію, що у нас не дорого. Але поки що ціни піднімати ми не будемо. Але це не точно. До речі, спілкуючись про ТЦК, під попереднім відео бачив коментар про те, що людина боїться купувати собі другу машину в сім'ю, бо боїться, що її мобілізують по тому законопроекту, де передбачається мобілізація другого транспортного засобу, якщо він оформлений на одну людину. Ні. І я думаю, що тут треба трохи більш пояснити, що фактично немає чого боятися, бо є декілька моментів. Перший, це те, що. Якщо ви умовно в Київській області проживаєте, ваша машина далі, чим за Київську область, нікуди не вийде. А другий момент це те, що якщо у вас там дві машини і дві електричних, теж навряд чи вони комусь потрібні. Якщо у вас там якийсь Hyundai i 10, він теж нікому не потрібен. От. Якщо у вас там два Cruiser, то да, мало імовірно. Ну тобто, у мене немає це, звісно, ще не підтверджена інформація, але е, я думаю, що ніхто ні у кого нічого не забере. Тим паче, от особисто про себе можу сказати, я багато. То їжджу по Україні я бачив багато кіпіша в інфопросторі. Мені показували там, десь когось побили, там, десь когось з маршрутки зняли, десь щось. Щось відбулося, але показують лише кіпіш, не показують ніколи начала. Це я до чого кажу: я зараз не на стороні ЦЦК і не на стороні людей. Я розумію, що є неправові... неправомірні дії, але я про себе можу сказати про себе і про свою команду, що їздять по Україні? І їздимо піпець дуже багато. Ладно, розганять це класно, полеміка це чудово, Так як ви маєте доступ до статистики трошки раніше, ніж ми. Скажіть, будь ласка, в якому бюджеті ну, у нас зараз замовляють автомобілі? Автомобілі в компанії Один авто. Основне саме ярке. Тобто мається на увазі топ The best of the best. Який бюджет? Це типу 7.14 1421. 2130 і побігли далі. Як у нас воно найпопулярніший бюджет це досі залишається від 7 до 14 тисяч доларів. Дійсно багато є різних автомобілів, різних класів, різних років. Механіки, автомати, дизелі, бензини все, що завгодно сюди потрапляє. А до речі, що з цінами на ці автомобілі вони вирісли чи стоять на цьому ж рівні? Відверто кажучи, взагалі ніяких змін не бачу. Але єдине, що бачу, що попит він не такий високий, як кількість пропозицій. Тому тут дійсно чимала конкуренція, і Певною мірою ну я не скажу. Що демпінг він прямо помітний ціни, але все-таки десь щось на щось, в принципі, присутні певні демпінг. Тобто я не скажу, що там можна відсотках його якось вирахувати. Але от по відчуттям деякі пропозиції стали дешевше. Умовно, там беручи не з ринку попереднього місця, і беручи не з ринку там по якійсь конкретній марці моделі в цьому місяці, то в цьому місяці. Не з ринку нижче, скажімо так. І що теж радує, те, що у нас послуга експерта на День Плюс, вона трохи розкрутилася за останній місяць. Що справді, умовно, коли є запит де, там 10 машин по всій Україні, і, і фактично задача брати найкраще з того, що є, то вона почала користуватися попитом. Коли хочеться там умовний умовно шкоду, Octavia А5, яких уже в живих там майже не залишилося. Ну от і наша задача продзвонити, дізнатися всю інформацію, і фактично обрати те, що влаштує. Окей, а що таке експерт на день плюс? Я просто ну я знаю, але мені хочеться зрозуміти, як ви це сприймаєте і як ви це доносите до людей. Стосовно експерта на день плюс, це такий більш розширений експерт на день, який відрізняється тим, що ми самостійно ведемо комунікацію з продавцями, самостійно відбираємо якісь там найцікавіші варіанти. Якщо у вас є вони, то теж можете їх надсилати. І саме головне, що ми плануємо огляди. От ваша задача від нас отримати звітність, отримати акти огляду на кожну з машину. Відповідно, ми за вас поторгуємось, Якщо відповідно вас якийсь варіант влаштує, то ви його власне і придбаєте. Тобто тут історія про те, щоб знайти, скажімо, найкраще з того, що є, а, от. але тут запит теж має бути більш-менш, хоч якось, адекватний, бо дійсно все-таки певний порог коли... все певний порог є. Коли є провокаційне запитання, і коли ви чітко розумієте, для чого це робили послуга, насправді, коли експерт на день, коли ми робимо там, основна задача в тому, що ми не беремо на себе зобов'язання поспілкуватися з замовниками, десь когось збити в купу, тому що це забирає дуже багато часу. Але ми розуміємо, що людям треба. Якось також допомагати, бо не всі розуміють, що таке автопідбір. Тому зараз експерт на день звичайний, і, напевно, вже і він не популярний, чи? А, популярний теж. Якщо у людини стоїть ціль, умовно, і бажання, що саме головне, поспілкуватися з продавцями, у нього є час на це, то та теж. Якщо є час, але з часом зараз у багатьох дійсно великі проблеми, тому краще довіритись професіоналу. Гаразд там на просторах інтернетах є некий законопроект, я його ще не вивчав, але напевно ви вже знаєте про підняття військового збору до 15% при першій реєстрації. Ну і звісно, що це різко підняло попит на придбання автомобілів з салонів. Чому, якщо ви вивчали це питання? Так глибоко я не вивчав з того, що зараз бачу, то дійсно люди вони не скуповують автомобілі для своїх потреб з автосалонів. Тобто, дійсно, якщо була сама потреба автомобілі, то вони закрили її раніше. Але зараз дуже сильно активізувалися перепродавці нових автомобілів салону, де умовно вони скупили пачку там CX-5. п'ятих. По нинішнім а, податкам там пенсійний фонд в вигляді 5%, а потім будуть перепродавати, умовно, трохи дешевше, ніж машина б стала з урахуванням військового збору, цього додаткового 15%. От. Тому дійсно зараз автосалони пусті, машини, які були в наявності, фактично вичерпалися. І зараз хіба що під замовлення, але теж, поки ця машина приїде, можливо, цей законопроект вже приймуть. І, відповідно, доведеться можливо доплачувати А якщо приймуть, а прикиньте, не приймуть? Да, це скільки бабла пішло по бороді. Ну насправді люди, котрі викидують стільки коштів, вони чітко розуміють, що будуть, і вони розуміють, що будуть законодавство, тому що вони це відслідковують. І я думаю, що ну 15, так 15. Ну воно ж до речі, не стосується лише нових автомобілів. Тобто, це в принципі всі машини, які стають на перший облік відповідно в Україні. Тобто, це машини пригнані з Америки, з Європи, і відповідно. Зараз, якщо це буде розповсюджуватися, це не найкращим чином, звісно, буде е від відігравати це, типу, історія про те, що, от, наприклад, десь на західній в західному напрямку нашої держави, там де всі машини на червоних номерах, ті самі мегани, пасати і все, що ми любимо, то все це автоматом плюс 15% по податкам при першій реєстрації. і... Прикол заключається в тому, що для чуваків, що продають автомобілі, нічого не зміниться, а зміниться саме для тих людей, хто буде реєструвати автомобілі. Тобто ті, хто продають, вони як були, так і для них нічого не змінюється. Я правильно зрозумів? Так, да, да, тобто тут історія в тому, що дійсно машини потенційно можуть подорожчати для кінцевого відповідно покупця. А, і тому я думаю, що зараз, якщо вам треба автомобіль, то треба купувати вже зараз. Бо не зрозуміло, коли ти законопроект приймуть, а хороші машини потроху, потроху починають і почнуть. Пропадати хотів зазначити про те, що це 15%, якщо якщо провозите там машину з Європи, умовно, то це від суми митній декларації, не від тої суми, яка фактично буде кінцевою. І тут історія, якщо ми кажемо умовно, там про договір купівлі-продажу, я думаю, що частіше буде історія про занижену вартість відповідно автомобіля. Тому це певною мірою. Я думаю, що будуть обігрувати наші люди, які, скажімо, знаються в цій сфері, але в цілому для суспільства це. Не найкраще. Ну, Дивиться, яка позі. історія. Асаур ніхто не відміняв. Асаур це програма пощитування зони ризиків. І по уровню плінтуса ціни не пройде. Ну, тобто цю історію закрили лавочку ще в 2019 році. Я особисто, коли грався, я попав на штраф від митниці, коли ми хотіли того Орега, що купили за 46, протягнути за 35. І я на це попав, на цей АСАУР. І Ми доплачували податки. І Тому сказати, що це історія, що може там міжду струйк проскачити, так, але це не йде мова про те, що, наприклад, Б8 посад коштує в Європі тисяч дев'ять десять. Плюс розмитнення. Ми розуміємо, що кінцева ціна цього автомобіля десь буде 13, продають їх там по 20, Тобто, не величезна економія я до цього. Да. Ну просто хочеться, щоб люди розуміли, що це вартість буде розраховуватися не від розмитненого автомобіля, а від суми митній декларації, за яку цю машину відповідно придбали. Тому тут вони не будуть такими прямо суперкосмічними. Умовно, там, взявши машину за 7 тисяч доларів, ви сплатите, там, скільки? тисячу цього податку. А зараз скільки люди платять? А зараз, якщо ми беремо першу постановку на облік, давайте я одразу відкажу. Давайте, я то знаю, що це 3% на цієї сумі а буде 15%. Якщо беремо пенсійний фонд, це від 3 до 5%. Але додатково до пенсійного фонду ще оці військові збори, плюс 15%. Додатково. Це не замість внеску в пенсійний фонд. І навіть на сумі в 7 тисяч доларів? Ну, так. Да, виходить, дуже немало. Навіть для людей, що можуть собі дозволити машину за полтос, то навіть на сімьорки ця сума, сума вона трохи щутіма. І я думаю, що будуть трохи такі нездорові коливання на фоні прийняття цього закону: 100%. 100%, бо в принципі новий автомобіль собі салону, мало хто може дозволити. А коли це додатково ще 20% від вартості машини, ти маєш сплатити в казну. Кусається, кусається, відверто кажучи. Чи замовляють один авто огляд нових автомобілей в салонах в сірих дилерах? Та який треш і смак там бачили, ви як типа, Хто кому запитання задає? Ну <сум> окей, гаразд. Ну як ви бачили на нещодавному відео, то так замовляють і огляди нових автомобілів. І, чесно кажучи, мені особливо за останні роки треш не попадався, тому що я по звісним причинам не можу багато автомобілів оглядати. Але я точно знаю, що здається, ваше замовлення було де. Хлопнули кришу. А це була Honda MNV. Зараз електричка, яка коштує просто там 18 тисяч доларів на 64 кВт, Береш і газуєш собі. Да, у вас там не буде як такої гарантії повноцінної, але тим не менш. А факт тому, що нові автомобілі теж варто все-таки перевірити перед покупкою, бо в цій машині була повністю перешпакльована криша, бо, скоріш за все, при транспортуванні на якихось кочках, на якихось ямках воно там. Я розповім, що відбувається. Коли транспорт везуть, у нього є обмеження по висоті, машини максимально прижимають до цього. Коли рівнесенька дорога, то плюс-мінус нормальна. Далі ну, сама платформа, на йде машина, вона дуже близько до криші. І потім, коли йде якась яма, щось таке, яка б класна, сучасна гідравліка, не було, але все одно метал він грає. І дуже близько ставить до даху для того, щоб пройти по висоті. І хлоп, криша є. Зіграла, що робить з цією машиною. Правильно зашпаклювати, пофарбувати, і продавати як нову. Так, да, так. Да. В цьому велика проблема. Тому про всяк випадок, шанс невеликий, що там машина буде вся перешпакльована, перефарбована. Але треба бути впевненим просто в тому, що купуєш. Насправді, чесно кажу, небагато у нас за всю історію попадалось такого, щоб в нові автомобілі були гепнутими, були Toyota Camry, Ну, це ще давно. Потім. Був якийсь Fiat, ще Toyota RAV4 була з повністю перекращеною бочиною, але сказати, що це масове явище, ні, це явище не масове. Я пам'ятаю, що оглядали можна... ягуар в салоні, якийсь і він був скручений. Ні, то ні, то ж то, то, що... то був вторинний ринок. То бу... А ми зараз спілкуємося лише про нові автомобілі а, без пробігу. Ну таке запитання було, я правильно зрозумів? Та, саме так, так, так що так, то, що продавали в салонах і. З пробігом ого, ого, ого весь тришняк саме от в, в цих машинах. Але зараз мова йде про те, що е, автомобілі саме без пробігу. Хотів фіналізувати лише тим, що в принципі умовно, там якийсь один фарбований елемент на машині в салоні, це не супер критично. Це допускається, але це можна використати. Блять, ви купуєте нову машину, що значить не критично. А якщо вам мені скинуть півтори тисячі доларів? Не скинуть півтори тисячі доларів на новому автомобілі. Там бізнес ламається за цього. Менеджеру до сраки. він не лице, що й приймає рішення. Не купить цей автомобіль, не купить цей замовник, купить інший. І тому в на новий автомобіль в багато коштів я у мене на практиці такого не було. Щоб скидували одразу відразу там півтори тисячі. Від скільки машина нова стоїть? Про про що ми спілкуємося? Та, в принципі, ну, мовно, там, візьмемо сегмент там, якоїсь Mazda CX-5 за 30 тисяч. За 30 тисяч і півтори скинути, ну, тобто в відсотках це 5 від нового автомобіля. Можливо, але малоймовірно. Ну, якби я був власником салону і продавав автомобілі, я чітко розумію: зараз ажиотаж, от зараз, Мені я думаю, до вряд, сраки, да. що це не подобається. Наступне у нас запитання: це коментар, що було б цікаве відео з вашими порадами, як продавати автомобіль. Так, да, це не зовсім там наш профіль, але можливо, якісь. Бля, є ідея. перекупа пригласити. І от він парад насипить. Це Треба задачу. А? Це ж було вже. Ні, тут, ну, як продати, то, то була ісповідь Перекупа, а тут саме всі запитання, люди не кидайте. Запитання до перекупу. Я думаю, що з одним з них я домовлюся на відео. Ви, напевно, побачите і цю людину. Він як людина класна, як перекуп, він просто боженька. Іноді я іноді дивуюсь, що він ліпить, але люди в це вірять. Це буде дуже цікаво, правда. Я от скільки разів продивлявся відео з ним. Да, там змінений голос, да, там його не видно, але все одно ну, це настільки цікаво слухати, такого просто ви ніде не почуєте. А там же ж, скільки ще вирізано було, з, з цензура, то що да, мат да, перемат да. що можна було просто, я зараз розумію, що зробити інакше, просто попікать смисл донести, але саму емоцію передати о, все. Друзі, пишіть запитання до перекупа. Це стосовно. Я, я можу також розповісти, які поради зробити, але він це зробить просто яскраво. Він накидає таких тем, що в нам, в принципі, неочевидно. Тому я думаю, що на це запитання відповів. Давайте наступне. Да, це не всі запитання. Я пам'ятаю, що ще було запитання про ликвідні і неликвідні автомобілі. Чомусь його тут немає. До речі, воно було дуже залайкане. Тому це косяк Єгору за те, що він цього. А, ні, не вінуват, ви вибачте. Є друзі. Що стосовно знімати відоси на тему ліквідні неліквідні автомобілі, думаю, це все буде дуже всім цікаво. Так, це дійсно буде дуже цікаво. Але це тема окремого відео. І зараз, прямо зараз, ну я можу розповісти, але хронометраж буде такий, що ви хер подивитись це відео. Тому ми взяли собі на заметку як тему окрему, які ще були коментарі. Пам'ятаю, що це точно не всі. А самим залайканим лайканим коментом у нас був коментар від Алікса, який написав: кому продавати ці авто. А підбір рівна тема ризиків нуль, не вкладаєш купу грошей. Точно, тема, нуль, не вкладаєш купу грошей, Всі бігом відкривати автоподбор, пацани у всіх видей, але я вам точно скажу, що якщо ви будете робити це без е, ніяких ризиків, якщо ви думаєте, що тут ніяких ризиків, то ви глибоко помиляєтесь. У нас, е, ну я скажу так, я збився з рахунку, скільки двигунів в автомобілі ми вже поміняли, скільки коробок передач ми вже поміняли, і навіть ми міняли автомобілі, коли ми вибирали і. Був такий момент, коли наші пацани вже таку корону отхватили, що ми вже бачимо все і всю. Ми повністю змінили регламент, але був такий момент, що ми у людини забирали цей автомобіль і потім його саме реалізовували. І це була не проблема людини. Тому ризиків тут ну є, нема тут ризиків, двигун. 3 тисячі доларів, та ну які це ризики. Тому, друзі, коли ми кажемо, що в нас є гарантія, то ми не просто так кажемо. Ми... До речі, чому ми не знімаємо відео? Відео, коли Паша не подивився, не порівняв Він-код на Мерседесі на Спринтері. Дали один він-код, він його не перевірив, подивився машина, машина була вгашена. До речі, у мене вчора була така історія за Утлендером, буквально. Теж ж один технічний фахівець поїхав дивитися аутлендера. Він код один, історія одна, по факту проїжджає зовсім інший він код. Друзі, відразу перевіряйте він код. Ви коли їдете на автомобіль, вам дають один він код. Ви приїхали до машини, просто тупо звірте циферки. 17 циферок звірити, нічого страшного немає. Ніхто нічого це не робить, а помилка дуже дуже величезна. Ми за цього. Сплатили дуже величезну кіль... кількість коштів і те, що ви зараз кажете, що приїхали одне, а зараз інше, от на цю тему треба знімати відео. В махінації нових не... не виникає. Постійно є різні комбінації одних, одних тих самих махінацій, і тому махінація з підміною вінкоду вона була, буде і... і ще дуже багато. І м... перекупи, коли вони дуже талановиті психологи, я вже не раз це казав, і коли. Буде приїжджати людина, він буде робити дуже багато зусиль для того, щоб людина не подивилася. Він код Поїхали автомобіль, оформили і купили. І потім емоції. вже на емоціях буде вже глубоко до сраки, що було з цим автомобілем. Так. Потім вже откату нема, колясочку назад вернуть нема. Тому друзі, дуже дивиться він код на автомобілі. Здавалося, б елементарно, але по факту інколи про це і не задумуєшся. Гаразд, я багато обіцяв не розповідати на цю тему, але все одно я дуже вдячний пану як його звати? Алекс. Алекс, це, напевно, Олександр або Олексій. Пан Алекс, ми вам дуже вдячні. Ми вам декілька разів писали, ми запрошували в студію і ну, ми вже знімаємо. Ви не відповіли, не відреагували, тому ну дуже на жаль, але я дуже хотілося з вами поспілкуватися і почути вашу точку зору. А що ви вкладаєте в поняття, що в сучасному бізнесі нема. Ризиків, нехай це буде автопідбір з вашої точки зору. Мені от особисто мені було б дуже цікаво послухати вашу точку зору. І, хоч вже поїзд ушов, але все одно моя пропозиція стосовно вас залишається відкрита. Мені дуже цікаво послухати ваші аргументи, і, взагалі, що ви там собі думаєте про тему автопідбора, що це немає ніяких ризиків. Для замовника 100% немає ризиків, а от для нас ризики. Уф. Добре, давайте я вже буду це казати про прогнози. Напевно, представлю, що я Єгор, людина, яка стає за кадром і керує всією цією діянням. І в цьому випадку буду я вигравати роль ну як відігравати скоріше роль такого собі ведучого, який буде підбувати підсумки між Миколою Миколайовичем та Іваном. А минулого разу кожен з них зробив по. Три прогноз. Давайте подивимось. Іван казав, що BMW трійки f 30 їх буде дуже мало живих на ринку. Насамперед так і сталося. Як доказ, в нас замовляють менше оглядів на них, ну, зниження запитів, і по факту. Та тут не, не тому за, замовляють до блять. Ви зрозумієте, вони бачать ці автомобілі з пачками. Вони їм телефонують, наприклад, цей самий f 30 Блять, він же всі машини він ці об'яви бачив. Ну там, наприклад, 20 об'яв, 18 він же точно знає, і він же знає, на які об'яви ми бачили. У нас по вінкоду ми навіть бачимо огляд, і він це може зробити отак в долі секунди. Але для людини, що замовляє огляд цього автомобіля, це незрозуміло. Тому це, це у нас лише так, але це не значить, що це по всій Україні. Бо якщо він хоче, ну якщо людина замовник хоче саме цей автомобіль, це от я хуже срачки. я Хочу цю машину. Так, ви мені відмовили, тому що ви хочете сука приклеїть нас наверх ринка. Йдіть ви нахер. Я піду до інших підпідбірників. Блять, сук, він нічого від цього не зрозуміється. Як якщо ми бачили вже цей автомобіль, нічого не зміниться. У нас вже є інформація про нього саме тому. От хлопці, коли у нас роблять таблицю, вони не пропонують цей автомобіль. Не тому що сука ми капризні, а тому, що воно звісно, ви в цьому праві. І до речі, також був один з коментарів. Люди написали, що наш зріст статистики ну він відповідає лише нам. А це не всі українці. Да, і не насамперед, Україна. я повторюю це вже, напевно, в 25 раз, бо і в кадрі це вже говорилося, що це лише наша статистика, лише з нашого досвіду ми говоримо про те, що відбувається. Тобто, перший прогноз Івана дійсно збувся, вони, як їх було мало живих на ринку, їх більше точно вже не стане. А далі був другий прогноз це А4Б9. Ваня вважав, що вони просядуть в ціні. На жаль, мимо, mm. вони як коштували, так і коштують. Навіть знайти за 23, ну досить-досить мало і вимовірно. Бо 4, бо 9 згоден, дійсно думав, що трохи просядуть, по факту ніфіга не просіли. Типу, кватро теж починається тільки там з 23. Щось більш-менш можна подивитися, а якщо вже і комплектацію хочеться і там по кольорам погуляти, то це там 27-28. Звісно, що є автомобілі по 17 і по 18 тисяч. А це не означає, що це класний автомобіль. Тому ми розуміємо, ну з точки зору нашого досвіду, скільки замовлень ми закривали, ми аналізуємо. Автомобілі оглянуті, автомобілі закриті, Тобто, всі автомобілі, що ми дивимося, ми їх зараз каталогізуємо. І от це вже напевно скільки, ну, скоро буде рік часу, скільки ми каталогізуємо, ми цю історію каталогізуємо і ми бачимо те, що ми оглянули. І тому аналізуючи, що машина за 17, дуже мало ймовірно, що буде відповідати нашим стандартам. Тому ми сразу цілимось в цінник. Від 21 розуміємо, що там також з точки зору нашого досвіду, опять-таки, ми бачимо, що з 21 картинка класна, по машині запитань безліч. А де запитань нема, запитань вже набагато менше від цінника 23 і вище. Тому у нас така точка зору формування того, тої послуги, що ми можемо надати. З точки зору. З башні слонової кості, якщо можна сказати, от ми і так дивимося на оцей весь ринок, і з точки зору нашого досвіду, ми це розуміємо. Тому ць, наші слова не треба брати за панацею. Звісно, що є машини і за 15, і за 17, B9, такі тачки, хлопці, треба брати. Надія завжди є. Але будьте дуже розумні, просто придивляйтеся до тих автомобілів, що ви дивитесь. І навіть якщо роздивитися наші стандарти, ми гарантуємо, що людина, коли обирає автомобіль з нашою допомогою, він гарантовано не вкладе в нього більше 10% від вартості цього автомобіля. Але коли дивишся автомобіль за 20% і розуміємо, що в нього ще трьошечку треба вложити, тут же трохи пазл ламається. і дуже багато людей цього просто тупо не розуміють. По двом першим ваніним прогнозам ми пробіжались: один плюс, один мінус. Далі іде. Прогноз, що кардинальних змін по ринку не буде. Загалом я можу сказати, що тенденція падіння цін продовжує існувати. Тому тут такий мінус, але невеличкий. Бо, наприклад, дешевий сегмент залишився в ціні, електрички теж з інтонацією трохи переігруйте, бо я навіть думку загубив. Ось преміум. Преміум продовжує падати. Ми це бачимо. Ми бачимо, що багато в нас в цьому місяці, порівняння з минулим, замовляють підборів преміуму. Тому я вважаю, що тут ми теж ставимо. Мінус далі йдуть прогнози Миколи Миколайовича нашого керівника. Оце також треба залишити. От залиште оце людина. Він переживає за те, що у нього в кадрі погане світло. Запитань зараз немає. Зараз ми підбиваємо підсумки, і зараз підсумки по Миколу Миколайовичу. Микола Миколайович казав три прогнози: перший преміум продовжить падати тут. Плюс падає другий електрички. Вже на дні падати далі не будуть. Не Ви буде. вгадали просто, як не знаю хто, казали слово вангувати не казати в кадрі наші глядачі, тому не будемо його використовувати. Дешеві авто Заміта, підуть вверх. Середина ринку лишиться, преміум піде вниз. Тут поставимо мінус через те, що дешеві авто просто зупинились. Вони не пішли вверх. Треба було казати лише про середину та. Е, стапе, а ми не займаємось дешевим сегментом. У вас немає. Ні, дешевий сегмент це 2-3 тисячі доларів. Тому тут хвилиночку, тут далі воно просто прориває потолок. Ви зараз «Жигуля» за 200 євро хрен купите. немає. Добре, тоді у вас навіть більше, ніж я нарахував. З рахунком 3-1 перемагаємо холо Тарануха в нашому конкурсі прогнозів. Ну, На жаль, Іван програв я рахував. У Івана Півтора, у Миколи Миколаївича три. Він вгадав всі. І ну, єдине, можемо побажати Івану перемоги в наступному разі. Зараз, якраз таки, напевно, вийде до сте. Я би насправді залишив, друзі, напишіть, теми, накидайте. Під відео нагадаю черговий раз, на е, які запитання вас цікавить відповіді. І саме за лайкані запитання ми відповімо. Тому що ну, ми бачимо, що то зрізоніруно в прошлой раз. Значить, ми нарешті сука, нащупали те, що людям цікаво. Принаймні, великим масом. Це не значить, що ми будемо відійдемо від стандартного формату, але такий формат раз на місяць він буде. Прогнози! Окей, Рубрика давайте прогнози. прогнози. Які ваші прогнози на наступний місяць? Хрен приймуть оцей закон з 15%. Блін, а я певен, що приймуть. А я кажу, що не приймуть. Все забігаємося на ящик піва. Да. Наступний місяць цей закон не приймуть. Ага, наступний місяць. Ну давайте давайте. Дивіться, я, я стільки провів під Верховною Радою, коли я був в Авто Я чудово розумію, що колись когось блядь, затягують в літо, це розумієте, що зараз у них канікули до Але вересня місяця вирі? їх вирі? немає. Все немає, нічого до, до осені не приймуть. Тому хто б що зараз не казав, от просто курім бамбук, ніхуя не буде. Наступний прогноз особисто від мене зараз у нас що липень місяць. Я точно можу сказати, що кількість автомобілів, пригонив з Європи в Україну, збільшиться. Чому? Ну я не розумію, чому, а ми подивимося, чи збільшилось, чи ні через місяць. Що ще? Та й в цілому, якщо так підсумовувати, я думаю, що тенденції якось кардинально не будуть змінюватися, бо все таки у нас рамки місяця, і за цей час автомобільним ринком. Чогось кардинального я б не очікував насправді. Я думаю, що плюс-мінус все так само залишиться, так само електрички вони залишаться на тому самому рівні. От ближче до зими, да, я певен, що вони ще будуть більше падати. А зараз, в принципі, літо дуже багато людей сикупують, купують, так погасать по гривні 80 за кілометр. По преміуму, ну, скоріш за все, так. яка грівна 80? Ви бачили, по чому електричство? По 4,52 я вчора сплачував комуналочку. Да, а на швидкісних 10 99 кіловат. Ну так, а що 2, а що від грівня 60? Звідки така цифра? За кілометр? Гаразд. Звідки така цифра за кілометр? Порахував. А ну давайте порахуємо. <рес> У мене 75 кВт об'єм акумулятора. Загалом повна зарядка мені обходиться в 824 гривні. О, це якщо до 100% повністю. А якщо брати зараз нинішні умови. Блять, я бакгази дешевле. Ну окей, ладно. От, якщо брати зараз нинішні умови, то в середньому хватає десь там на чотири. 420 кілометрів, якщо Чого, їхати. Тесла повний бак на 420 городі? Аж на 420. Віде. Ну, це якщо не насипати. Якщо насипати, там кілометрів там, до 300 вона проїде. Ну, давайте візьмемо там типу 400. Давайте 350, ну відверто. Які нафіг 400. Після слов десь там, це вже ніякий не прогноз. Ідея для відео: е, про перевірити, скільки проїде Тесла, поки повністю не розрядиться, поки взагалі відмовиться їхати. Ой, да це тема з'їжджена і таких відео просто безліч. Ну я вже знаю відповідь, скільки вона проїде. Після, приї... Після нуля вона ще прийде кілометрів 20, а потім вона стане. І скільки вона проїде, залежить від того, яка... який акумулятор, наскільки свіжий в цій Теслі. Все. Да. Нічого нового там не буде. І ніякої гривні 60, а, ну, де, де гривна 60, а де 230 <свят> Якщо треба, можемо зазняти. Тесла у нас є. Поки що у Івана було за цілих півроку два огляди, і мало ймовірно, що він є. Ї... О! Вангую, що Ваня і хрен продасть свою машину за місяць. От, от це точно. Скільки вона зараз коштує? 19. От, кладу руку на серце. За 19 в наступному місяці хрен її продасть. От, ще один прогноз від мене, такий особистий. Хочу нагадати, що саме ви обираєте тему наступного відео, і що найбільш залайкані коментарі, найбільш залайкані теми для обговорення. Ми власне будемо обговорювати в студію. Добать додати можу, сказати, <реш> <реш> друзі. Я хочу якусь людину суди, розумну, плюс-мінус, та що буде спілкуватися, запросити. Що ви що ви там ржоті падаєте? Я не знаю скільки ви будете це вирізати, але все одно я хочу людину та що буде. Е, ну, з ким можна поспілкуватися на автомобільну тематику. Друзі, найбільш залайканий коментар Розумієте, що цю людину ми можемо запросто запропон... Хоч і команда проти, бо вони не розуміють, типу, про що з людиною спілкуватися. От Як ми з вами розганяємо не про що, так само можна і з людиною поспілкуватися, ну не про що, а завжди спілкування не про що, про автомобільну тему, в автомобільній темі не про що, воно завжди, на мою точку зору, Буде там що подивитися. Тому також розумієте, я за собою залишаю право запросити вас до студії. Тепер у мене все. Я дуже сподіваюся, що це не виріжуть. З вами був Микола Тарануха, Іван Петтиченко. Величезна купа людей, що стоять отам за камерами, і напевно, ви тут Єгора дуже багато почуєте. Богдан, напевно, його вирізати не буде. Друзі, на цьому, всім пока, всім доброго, класного настрою. Удачі на дорогах! Всім пока-пока. Єдина людина, що сьогодні зайшов так акуретно. то вже всі виходять там, гап гап дверями цими гапи. Да, звісно, щоб... отсюда вибігав так, що просто піпець гепнуло, так, що штукатурка чуть не посипалась. А... Да, Ні... на відео є, що є.